Тернополянка Галина прийшла сьогодні в управління освіти та науки Тернопільської міськради зареєструвати свою семимісячну дитину в садочок. Систему електронної реєстрації схвалює. Каже, тепер у батьків вже не буде можливості подавати документи в кілька дитсадків. Я думаю, що це краще, тому що люди пишуться багато садиків, а потім черги сюди і не поймеш, куди попадеш. Думаю, що це краще. Це ж черга, перший день. На подальші черги не буде, бо тому що це перший день і багато людей всі хочуть попасти в якийсь один садик, а так думаю, що потім такого не буде. Може, і з одної сторони добре, а з другої не дуже добре, тому що ці черги з дітьми, то в мене з першою дитиною було легше. Прийшов, записався в садочок і все. І дитина ходить без всяких проблем. А була потреба перший день реєструватися? Ну, ми запитали в садочку завідуючі, вона нам порадила, сказала прийти зареєструватися, бо потім каже, щоб вам не було якісь труднощі. Та все, а так. Я знаю, чи потреба, чи ні, але всі дітей ми йдемо. На 10:30 першого дня електронного запису в дитсадки Тернополя в управлінні освіти та науки зареєстрували більше 100 дітей. Я думаю, що ми працюємо ефективно, люди проходять швидко. Ну, те, що мусить бути трошечки така невелика черга, тому що люди хочуть, звичайно, бути в перших числах і через то створився такий ажіотаж. Я думаю, що завтра, післязавтра вже того ажіотажу не буде, бо ті, хто хотіли бути першими, сьогодні зареєструються. Аби зареєструвати дитину в садочок, відтепер батьки мають заповнити реєстраційну форму, яку можна знайти на сайті dnztернопіль.t.ua. Далі прийти в управління освіти та науки міськради за адресою бульвар Шевченка, 1, 3 поверх, кабінет 35. Там працюють два реєстратори. Звертатися до них можна з понеділка до четверга з 9 до 16:30. Спеціалісти просять батьків приносити необхідні документи та бути уважними при реєстрації. Ми б попросили батьків, щоб вони уважно заповняли реєстраційну форму. Добре звіряли, щоб номер свідоцтва про народження відповідав запису в реєстраційній формі. Обов'язково звернули увагу внизу, де є підписували, ставили прізвище і підпис, дату, згоду на те, що вони дозволяють нам обробляти їхні персональні дані. І сюди, будь ласка, здавати тільки копію свідоцтва про народження, реєстраційну форму і оригінал свідоцтва мати при собі обов'язково. Крім того, якщо є якась пільга, обов'язково так само мати копію свідоцтва, чи посвідчення чорнобильське, чи, можливо, багатодітна сім'я. Якщо є багатодітна сім'я, значить долучаєте ще свідоцтво про народження тих діток, які ще рахуються до неповнолітніми. Влада Тернополя запевняє, що електронний запис у дитсадки абсолютно прозорий і маніпуляції неможливі. Якщо мама чи батько записалися під номером 5, це означає, що під тим номером вони будуть. Ніхто не може за когось записатися, ніхто не може записатися в кілька садочків. І хочу звернутися до батьків, наголосити на тому, щоб в них була довіра. Ми робимо все для того, щоб десь батьки були впевнені в тому, що коли дитині сповниться 2-4 роки, вони будуть мати реальну можливість здати в той чи інший дошкільний навчальний заклад. Цього року групи у дитячих садках Тернополя вже сформували на 75%. Додатково до вересня планують відкрити ще 11 груп у дитсадках різних мікрорайонів міста.